У Німеччині батьки законодавчо зобов'язані вакцинувати дітей проти кору. Відповідне рішення більшістю голосів ухвалив німецький Бундестаг. Згідно з новою постановою парламенту, батьки, які не зроблять щеплення дітям, сплачуватимуть штраф у розмірі до 2,5 тисяч євро. Правила також торкнуться працівників учбових закладів, прихистків для біженців та лікарень. Новий закон Бундестагу набуде чинності з 1 березня наступного року.